Вони живуть біля смітників, будинків та на підприємствах. Хоча безпритульних тварин стає менше завдяки волонтерам, на жаль, містяни постійно викидають кошенят на вулиці міста, бідкаються зоозахисники. Тож уже декілька років із міського бюджету громади виділяються кошти на стерилізацію тварин, аби запобігти їхньому розмноженню. Цьогоріч вже стерилізували понад 300 котів. Люба кішка, от вона за один раз, вона народжує десь 5-6 котят. Бувають різні випадки, буває 3, а буває і 8. От в середньому от 5-6 котенят. За рік безпритульна кішка, домашня кішка може народити 3 рази. Ви можете собі уявити, тобто за один рік кішка може дати потомство в 20 котенят. З цих котенят половина буде так само кішки. І якщо не стерилізувати, не зменшувати, ну, можете собі уявити, яка буде ситуація, тобто безпритульні коти, вони будуть нас кругом. Кожен хмельничанин може звернутися до волонтерів із проханням стерилізувати пухнастого. В середньому операція для кішки вартує 650 гривень. За програмою стерилізації безпритульних – послуга безкоштовна. Часто телефонують також люди, які от працюють на підприємствах, і зазвичай, знаєте, до таких підприємств так само підкидають от кішок. І люди вже знають, що їх потрібно стерилізувати. Тобто ми, в принципі, вже якось, знаєте, переломили свідомість людей, що ми без стерилізації нічого не буде, ніяких проблем ми не вирішимо. Однак не всі містяни доброчесні. Є й ті, хто хоче схитрувати. Часто телефонують і говорять, що ми знайшли безпритульну кішку, там чи котеня знайшли, лишили її собі, будь ласка, допоможіть нам стерилізувати. Тобто я ще раз наголошую, що це програма безпритульних, по стерилізації безпритульних тварин. І якщо людина знайшла вже десь кішку, вона взяла її додому, вона, значить, бере на себе відповідальність. Волонтери просять містян не бути байдужими. Якщо часу на перетримку кішки немає, зоозахисники можуть забрати її у притулок, а потім повернути на місце проживання. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».